Мої вітання. В ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко. 3 квітня Конституційний суд України опублікував висновок щодо законопроекту про перейменування Дніпропетровської області на Січеславську та визнав його таким, що відповідає вимогам Конституції України. Після отримання висновків Конституційного суду парламент може ухвалити в першому читанні такий законопроект. Для цього потрібно не менше, ніж 226 голосів. І лише на наступній черговій сесії Верховна Рада може голосувати за нього для прийняття в цілому. Для цього потрібно не менше 300 голосів парламентарів. Така процедура встановлена Конституцією України. 2 квітня відбулось закрите засідання Конституційного суду, а 3 квітня висновок був опублікований на сайті Конституційного суду. Визнати таким, що відповідає вимогам статей 157 та 158 Конституції України, законопроект про внесення зміни до статті 133 Конституції України щодо перейменування Дніпропетровської області, у якому запропоновано. Перше. У частині 2 статті 133 Конституції України слово «Дніпропетровська» замінити словом «Січеславська». Друге. Цей закон набирає чинності з наступного дня за днем його опублікування. За законопроект перейменування Дніпропетровської області на Січеславську проголосували 240 депутатів на засіданні Верховної Ради 7 лютого цього року. Цей варіант запропонував нардеп Андрій Денисенко у співавторстві із 165 депутатами. Голосуємо за Січеслав, за Січеславську область. Голосуємо. Доктор історичних наук Ігор Кочергін вважає, що назва Січеславська несе в собі і історичну цінність, тому що Дніпропетровщину вважають батьківщиною січей. Але ця назва і сучасна водночас. Січеславська – це назва унікальна, оригінальна, а це завжди працює на імідж будь-якого регіону в будь-якій точці світу. Якщо назва якась співзвучна з назвою інших регіонів, або вона доволі поширена і не оригінальна, то, як правило, вона не викликає таких якихось особливих емоцій позитивних у людей і не працює на імідж регіону. А коли назва, яка запам'ятовується легко, яку ти ідентифікуєш тільки от саме з цим, да, місцем, то це і для туризму краще, для менеджменту краще, впізнаваності. Уже формуються нові якісь образи цієї назви, бо, скажімо, Дніпропетровськ дуже важко вимовляється іноземцями. А от Січ і Злав, я думаю, не буде якось проблематично назвати нашу область. Перейменування області проходить в рамках загальної декомунізації згідно закону, який прийняли у квітні 2015 року. Сергій Світленко, декан історичного факультету Дніпровського національного університету, каже, що підтримує обидві назви. Каже, Дніпровська – найбільш логічний топонім в даному випадку, тому що походить від назви обласного центру. За таким принципом названа більшість областей в Україні. Вважаю, що більшість пристає на те, щоб утвердилася назва Дніпровська область. Та, власне, і великий, могутній Дніпро, такий древній, такий неповторний, справжнє уособлення могутності, міці нашої єдиної соборної України. Що може бути краще? І наша область як центр, як економічна, фінансово-банківська, інтелектуальна, культурна, освітянська і наукова столиця. Після отримання висновків Конституційного суду парламент може ухвалити в першому читанні такий законопроект. Потрібно не менше, ніж 226 голосів. І на наступній черговій сесії Верховна Рада може голосувати за нього для прийняття в цілому. Для цього потрібно не менше 300 голосів парламентаріїв. Така процедура встановлена Конституцією України. Катерина Дегтярьова, Павло Черненко. Новини 51-го. На Дніпропетровщині у селі Межирич невідомі пошкодили гранітну стелу, що знаходиться на Мавринському майдані. Цей пам'ятник за власні гроші встановили місцеві у 90-х роках. На ньому був напис «Славетним козакам від нащадків». Із заявою про вандалізм місцеві та громадські діячі звернулися до поліції. Це Мавринський майдан – історична пам'ятка, якій сотні років. У 90-х роках місцеві мешканці за власні кошти встановили тут пам'ятник, на якому написали «Славетним козакам від нащадків». Та тепер цей пам'ятник зруйнували вандали. У березні невідомі розмалювали гранітну стелу. Це, за словами місцевого мешканця Романа Нікіфорова, вже третій випадок за останні декілька років. Це пам'ятка археології місцевого значення. Поїздили по майдану машиною і споплюжили постамент
надписями. Постамент цей поплюжать уже не один рік. Ми кожен раз писали заяви. Місцевий мешканець Володимир Анікеєв розповідає, пам'ятник люди відновлювали власноруч та облаштовували територію навколо Майдану. Туалет построїли ми. Туалет збудували ми, але з нього зняли дах, забрали. Потім ми знайшли цей дах і поставили назад. Були лавки. Привезли нам дерева з будинку Тараса Григоровича Шевченка. Ми посадили їх тут, була алея. Але місцеві зі своєю худобою, баранами їх зруйнували. Я особисто встановлював банери з правилами поведінки на Майдані 3 рази, але сам банер і каркас забрали. З каркасом забрали. За словами докторки історичних наук Ірини Ковальової, Мавринський Майдан є історичною пам'яткою. Что это памятник, это совершенно определенно. Это древний курган, который в свое время был нарушен, когда происходили какие-то, так сказать, события. Существует версия, что они могут быть связаны с астральными наблюдениями, то есть наблюдениями за планетами, какими-то, так сказать, обрядами этого плана. Місцеві мешканці та громадські діячі звернулися з заявою про вчинення вандалізму до поліції. Повідомлення зареєстровано відповідним чином. Наразі правоохоронцями встановлюються обставини, а також особи або особа, яка причетна до вчиненого. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го. Це всі новини на цей час. Побачимось у наступних випусках.